цьому році ми обходимо, можна сказати, такий ювілей, бо це 50-й раз зустрічаються єпископи Римо-католицької церкви в Україні на конгрегації, на конференції. І це дуже важливе, це означає, що ця церква розвивається. 25 років ми святкували 3 роки тому. І з того виникає, що кожного року єпископи зустрічалися 2 рази, щоб обговорювати проблеми і життя нашої церкви. В цьому році також ми хочемо передати собі взаємно наші осягнення, наші радості, також поділитися з труднощами, які переживає наша церква в Україні, а також хочемо з'єднатися з Святішим Отцем Папом Франциським через апостольського нунція, який з нами завжди є присутній, який передає нам також свої бажання, також бажання від Святого Престолу. І сьогодні він нам сказав, що завтра вибирається до Риму, буде говорити з Папом Франциском на дальшу допомогу гуманітарну для України. І може вона буде мати якийсь на майбутньому інший вимір, але ми за це дуже йому вдячні. І хочемо обговорити проблеми нашої і життя нашої церкви, особливий спосіб приготування до синоду про молодь, зустріч молодих, які тут організують зустріч, конгрес Тайзе. Далі будемо обговорювати проблеми катехези, приготування катехізму для дітей, для молоді, для осіб, які приготуються до подружжя. Обговорити також проблеми і труднощі, які переживають наші родини. Ця ситуація також трудна в нашій державі, в нашій Україні через війну, щоб також оточувати пастирською опікою найпотребуючих осіб.